Джерело неприємного запаху, який у Дніпропетровську відчували більше тижня тому і досі не встановлено. Санепідемстанція проводить лабораторні дослідження та збирає доказову базу, щоб далі документи спрямувати до судових органів. Втім, в установі кажуть, законодавчо дуже важко контролювати порушників, бо санепідемстанція позапланово може завітати на підприємство тільки при наявності скарг від населення. Тож закликають мешканців писати звернення, де чітко зазначати, що відбувається і з яким об'єктом скаржник пов'язує джерело забруднення. Щодо нещодавнього смороду, то під підозрою діяльність двох підприємств. Агроовін, їхній цех по переробці відходів птиці і вивоз ими ж цим же підприємством на территорию сельскохозяйственных угодий помета. Он своевременно не был рекультивирован, перекопан. Соответственно, под действием температуры создались определенные явления, которые и повлияли на атмосферу в городе Днепропетровске. Также у нас большую настороженность на сегодняшний момент вызывает фабрика наша конфетная АВК.